Всім привіт на каналі Містер Гудченелан. Сьогодні я зроблю невеличке відео, покажу, як здійснюється монтаж самодотягуючих направляючих скритого монтажу для шуфляд. Також є інструкція, кому буде цікаво, як відбувається монтаж, які є види даних направляючих і розміри їхніх. Користуюся ними досить давно і дуже задоволений якістю. Даний виробник ДТК. Так. У нас є ліва-права сторона. Для прикладу, є шуфляда. Потрібно зробити на край два отвори. Один-другий. І здійснюю встановлення направляючи з одної сторони, з другої сторони. Тоді встановлюємо і кріпимо язички, які не будуть триматися дані направляючі. Встановлюємо їх на край шуфляди, як вам видно, і язичком зачіпляємо за направляючу. Тоді робимо два отвори для кріплення і закручуємо. В комплекті йдуть саморези. Після того, як ви це все зробите, зараз я вам покажу вже на готовій шуфляді. У вас вийде такий механізм. Все в зборі і готове до встановлення. Так, зараз вам покажу, як працює дані направляючі вже в зібраному стані. Після того, як ми розмітили завіси на шуфлядах, кріпимо самі завіси до тумбочки. Так. Утворення встановлюється один. Ідемо далі другий. Далі можна додати більше кріплень, саморезів. Все, у нас вони закріплені. З одної сторони і з другої сторони. Ось в мене є шуфляда. Я її відкриваю. І тепер закриваємо і дивимося, як буде сам дотягуючи. Все акуратно закрилося. Продемонструю вам ще раз. Всім дякую за перегляд даного відео. Будуть питання, не задавайте. Підписуйтесь на канал. Удачі!